Чи відчуваєте ви на собі третю хвилю наступу ворога? Ну, це образний такий, образна назва цього наступу, цих бойових дій, тому що бойові дії, атакувальні дії ворога, вони не припинялися. Тобто спочатку цього загострення, яке ми там виділяємо десь з 1 жовтня, вони, в принципі, не припинялися ці бойові дії, і ця хвиля, вона була постійна. Те, що якісь аналітики, там експерти розділяють на першу, другу, третю хвилю, це, в принципі, їхнє право, і якась їхня систематизація атакувальних дій ворога, але насправді, якщо взяти оборонців, які в обороні, тобто наші сили оборони, нема такої якоїсь відчутної різниці. Ворог як атакував, як здійснював 10-30 штурмових дій за день, так і здійснює. Авіація як застосовував, так і застосовує. Звичайно, збільшилася у нас кількість застосованих КАБів, тобто це пов'язано з тим, що москальня хоче повністю зруйнувати Авдіївку під фундамент, ці будинки висотні починають чи з п'ятиповерхових. Каби це керовані авіабомби? Керовані авіабомби, це, скажімо, винахід американської армії, але росіяни дуже вдало застосовують них, вони керують, і ці авіабомби, вони мають величезний заряд в дротилі, відповідно, вони можуть руйнувати цими КАБами багатоповерхівки, якісь промислові приміщення, де знаходяться зараз наші оборонці. Угу. Пане Максиме, а яка ситуація, от скажімо, за останню добу в Авдіївці? Ви сказали, що напружена. 10-30 штурмів щодоби. Чи і ця доба була такою самою? Так, штурмових дій не зменшується. Тобто, лише змінюється їхня, скажімо так, певна тактика дій, але вона була і до цього відома, це застосування малих тактичних груп. Ну, в даному випадку, вже в останні дні, крайні дні, ці штурмові дії малими групами вже набувають характер звичайних м'ясних штурмів, тому, відповідно, і звідси, і, можливо, така пішла заява, що третя хвиля почалася. Звичайно, в командувачів більше інформації, тому, відповідно, вони, спираючись на той поток інформації, який їм надходить, вони можуть робити такі заяви, що і роблять. Ми лише можемо сказати, що дійсно вже певні ознаки штурмових дій приростають у таку, так, мають ознаки м'ясних штурмів. Щодо змін, активніше почав ворог застосовувати свої дрони камікадзе, активно застосовуються ланцети, намагаються вони запровадити дрони камікадзе і ніч нічним баченням, тобто, щоб унеможливити пересування техніки сил оборони в нічний період, зранку, ввечері, тому що до цього тут активно діяли оператори дронів камікадзе, які діють днем, відповідно, сили оборони в більшості рухались вночі або зранку, по сірюку так званому. Зараз ворог це просіки, намагається застосовувати дрони камікадзе з нічним баченням, а відповідно там ставлять відповідну техніку, камери на них, щоб повністю унеможливити рух. Але, звичайно, в нас діють наші протидронові підрозділи, які намагаються ці впівдрони, дрони камікадзе нейтралізувати.